У Харкові черги до дитячих спортивних гуртків. Спортзали працюють від 7 ранку до пізнього вечора, однак усе одно не вміщують усіх охочих. У чому причина ажіотажу, знає Світлана Шакера. На легкоатлетичному манежі дитячо-юнацької спортшколи Харківського тракторного заводу змагання на першість області. Чемпіонка України з легкоатлетичного багатоборства Ірина Рофе-Бекетова каже, цей зал єдиний у Харкові, пристосований для проведення змагань. Тут круг 200 метрів, к сожалению, це зараз єдиний манеж в місті з повним кругом, тому що всі інші по 150 або менше. Вот. А стандартні 200 метрів, і це єдиний манеж, тут, звісно, гораздо удобніше. А ці хлопці у свої 12 у хокеї вже по 8 років. Команда «Дружба» – учасники чемпіонату України. Тренуються щодня. Ми отримуємо виносливість, бігаємо, робимо упражнення на ноги, іноді тренуємося в залі. У цьому залі виросло багато чемпіонів, каже тренер чемпіонки Європи зі стрибків у висоту Катерини Табачник. Були хлопці, які участвували в чемпіонатах світу, Європи. Мастера спорту. Тепер легкоатлети бігають у теплому приміщенні по новому покриттю. Спортивні зали ДЮ США вперше за 20 років повністю оновили. Діти сюди приїжджають з усього міста. Легка атлетика, вона, скажімо так, все одно вона набирає свою популярність. У нас всі групи переповнені, у нас навіть дітей вже навіть нікуди брати. От, допустимо, вже заповнені всі групи спортивних. Сьогодні школа отримала чергову партію нового обладнання – велосипеди, м'ячі, форма для футболістів, ковзани для хокеїстів, електронні жилети для тайквондистів. Спортивна школа ХТЗ – одна з найбільших спортивних шкіл в Україні. В ній виховується майже 1000 спортсменів. І багато років вона не мала ніякої уваги зі сторони держави. Тому приміщення знаходилося у край важкому стані. Другий рік поспіль ми продовжуємо ремонтувати. І наразі легендарний заклад має повністю нове обличчя. Тут можуть проводитися змагання, і спортсмени можуть навчатися і займатися в гарних і сучасних умовах. Наступного року на Харківщині візьмуться за відновлення басейнів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків.